включили відео назад? Так, є. Перемати колохати дева кому обірвати перемати колохати дева кому обірвати треба хлопців попросити що той перед куди пішли дівчата Мати по садочку, дай питає свою дочку. Ходить мати по садочку, дай питає свою дочку. Сусідочки, голубочки, чи не бачили моє дочки? Сусідочки, голубочки, чи не бачили моє дочки? Ой, бачили ще й виділи знати хлопце молодцею. Вишневому садочкою зелені барві ночку у соборі під вінцем знати хлопце молодце. Молодці! Ви знаєте, що в Тернополі Тернопільський народний хор є у вас? У вас є Тернопільський народний хор? Нема. Тернопільський народний хор зароджується в Чорткові. Сьогодні у нас був майстер-клас, тому ми навчили одну із пісень, яка пов'язана з Тернополем, з Терном і від Валентини Ковальської, від «Золотих ключів». Дякуємо всім, хто з нами на пісенному щоденнику. Сьогодні тернополяни від цього часу вже всі тут будуть цю пісню знати. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Дорогі наші працівники культури, нам подякували, а ми всі розходимося, так? Я думаю, що сьогоднішній майстер-клас для вас не тільки за душевну пісню ви почули, гарний, чудовий, професійний спів, народний, але й навчилися, мабуть, як працювати з різними піснями, як пропагувати українську народну пісню, тому що українська народна пісня – це автентичність нашої нації. Тому ми дуже-дуже дякуємо нашим шановним народним артисткам, які до нас приїхали і поділилися своїм творчим, своїм виконанням, своїми голосами. Ми дуже-дуже дякуємо і за те, що ви є поціновувачами і пропагандистами української пісні. От саме на таких людях тримається наша нація. Тому українська врятує, українська пісня врятує світ. Так. Дякуємо. Так. Слава Україні! Героям слава! Ми дуже дякуємо вам, чорткові люди всі чудові. Дякуємо вам. Будьте здорові, щастя, там любові, щоб ми з вами зустрілися ще не раз, співали на один майстер-клас. Ви ж чули цей вірш? Хто поблизько хто близенько до Чорткова, новина для вас чудова. Скоро будемо у вас, проведемо майстер-клас. Будьте щасливі, дякуємо. Між іншим, Чортків походить старовинна назва Богородичини. О, колись, бо всі так, знаєте, зразу асоціація така з таким поганим. А пан Чортковський колись був власником, і, мабуть, від того пішла назва, від того коріння. Одним словом, ми знаємо, що тут святі люди. Нас дуже багато церков. І хто ж підозрює вас у чомусь поганому, ви святі люди, бо ви займаєтесь українською піснею. Дякуємо всім. Назарчик, вимикай.